Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. У Тернополі водіїв тролейбусів і комунальних автобусів та кондукторів протестували на коронавірус. За словами речниці міськради Мар'яни Зварищ, також у депо «Тернопільелектротрансу» перевірили на COVID-19 диспетчерів транспортних служб та таксистів, які возили медиків під час карантину. Усього зробили 129 експрес-тестів, розповіла працівниця підприємства Євгенія Максимлюк. Як проходило тестування та чи виявили хворих, знає Діана Ярошенко. Це водій таксі Володимир Жук. Він приїхав у депо «Тернопільелектротрансу», щоб зробити швидкий тест на коронавірус. Для цього підписав добровільну згоду. Тестує його старша медсестра Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Кришталович. Володимир Жук каже, під час карантину возив медиків. Чекаю негативного від'ємного результату. Ну, я просто рахую, що це все, не вірю в це. Я рахую, що я якщо перехворів, то перехворів ще десь в кінці грудня, на початку січня. Ну, бо дійсно хворів тоді, таке це щось було грандіозне. Таке, там, 4-5 днів в мене була і температура. Володимиру Жуку працівники Центру первинної медико-санітарної допомоги повідомили, що він здоровий. Старша медсестра Юлія Кришталович розповіла, як проводить експрес-тест. Беремо капілярну кров. Беремо першу капельку, а друга капелька у нас йде на тест. І потім буфер, дві краплі буферу, і спостерігаємо результат протягом 10 хвилин. Якщо на тесті одна поділка, людина здорова, каже Юлія Кришталович. Якщо дві, за її словами, просять пройти лабораторний тест. Володимир Власюк – водій 21-го маршруту. Тест на коронавірус, каже, пройшов вперше. Безболісно, так як комар вкусив. Експрес-тест показав, що Володимир Власюк здоровий, каже начальниця відділу збору виручки «Тернопільелектротрансу» Євгенія Максимлюк. За її словами, водіїв та кондукторів тестують щомісяця. Ми складаємо списки і подаємо наше управління транспорту і зв'язку. Там наш вітрук Олег Павлович, він зв'язується через міську раду і на лікарні з міськздраввідділом. І списки подаються туди, ми тоді вони з ними дзвонюємося з лікарнею, приходять представники з лікарні і роблять нам тестування наших працівників. За словами Євгенії Максимлюк, 116 працівників «Тернопільелектротрансу», які проходили сьогодні експрес-тести на коронавірус, здорові. Ще 4 працівника, які мали зробити тест, не приїхали через те, що обірвались тролейбусні лінії. Їх протестують наступного разу. В одного із диспетчерів іншого підприємства тест показав позитивний результат. Він пройшов лабораторне дослідження на COVID-19. Результати цього тесту будуть завтра. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Експрес-тест від тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції відрізняється тим, що він показує результат за 5 хвилин, його не потрібно робити в лабораторії, але він не дає достовірної інформації про наявність коронавірусу в організмі, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Поблизу Збаразького кільця в Тернополі вантажівка, яка перевозила сільськогосподарську техніку, обірвала тролейбусні дроти. Про це повідомила працівниця «Тернопільелектротрансу» Євгенія Максимлюк. За її словами, це сталося близько 12-ї години. Тріснув шланг гідравлічний, впали секції, піднялися до гори. От бачите, йде у вас гідравліка, секції піднімаються. Лопнув шланг, і піднялося до гори, і обірвали лінію. Тернополянин Ігор, який не назвав свого прізвища, каже, його викликали, щоб відремонтувати неполадку. Вантажівка, за його словами, перевозила оприскувач. Настався обрив лінії від східного масиву, зупинка Протасевича, і аж до на 15 квітня зупинка Петлюри. Весь транспорт стоїть і на Збаразькому повороті від Збаразького повороту і туди по 15 квітня відключена вся напруга. І все, і транспорт стоїть, сильний обрив лінії.
Наші кореспонденти телефонували у прес-службу патрульної поліції Тернополя, щоб дізнатися деталі аварії. Там наразі нічого не коментують. Директор «Тернопільелектротрансу» Андрій Мастюх повідомив, що обірвані тролейбусні дроти ще ремонтують. Для 2000 випускників Тернопільщини свято останнього дзвінка відбулося в режимі онлайн. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти і науки Оля Хома. У Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука вчителі та батьки підготували свято завершення навчального року для 11-класників на онлайн-платформі Zoom. Як це було? Дивіться. Для проведення свята в онлайн-режимі ми йдемо в кабінет, візьмемо зараз дзвоник, якими вчителі будуть сповіщати наших учнів про завершення навчального року. За словами директора школи Олександра Оставчука, цього року завершують навчання 56 учнів. Директор розповів, що у навчальному закладі шостий рік діє традиція. Про завершення навчального року сповіщають дзвоники із його колекції. У мене в кабінеті є ось така колекція із 340 дзвоників, які я збираю вже 10 років. Тут є дзвоники наших випускників, дзвоники батьків. Різні є дзвоники з різних країн світу, не знаю, з кількох країн світу, але дуже багато такими цікавими дзвониками, які ми сьогодні будемо давати такий поклик в доросле життя для наших випускників. Ми зараз виберемо, більше 10 людей не можна збиратися в цьому приміщенні, тому ми виберемо 10 таких дзвоників. Має гарну мелодію, гарне звучання, теж ось такий дзвіночок. Це вже буде 3 дзвоники, патріотичний наш дзвоник. Так. Є дзвоники, які привезли наші випускники, наприклад, з Китаю. Для того, щоб наші випускники пізнавали світ, скажімо так, ми наділяємо ці дзвоники певною енергією. Зокрема, для мене дуже пам'ятним є ось такий дзвіночок. Я його зараз, він дивний, такий цікавий, він примітивний, простий, але я його привіз із Сполучених Штатів Америки. Ще один такий кришталевий дзвоник, бачите, яка мелодія. Це мені було дуже приємно. Мама з татом однієї учениці спеціально десь його замовили для того, щоб подарувати, привезти нам в школу. Мелодія дійсно дивна, так чарівно звучить. Бачите, дітки, бачите, так сталося, що свято останнього дзвоника ми проводимо ось в такому режимі, але від того любов наша до вас не менше. Свято вчителі готували 3 дні. Воно було для 11-класників сюрпризом, каже керівниця 11-го ЛФ-класу Ніна Михайлишин. Діти про це не знали, тому що ми їх не задіювали, адже не було в нас такого взаємозв'язку, щоб ми могли на репетиції зібрати, там, чи затанцювати, чи заспівати. Тому тільки колеги, класні керівники, вчителі перших класів. Я написала зранку про це і скинула їм код доступу і представила їм таку міні-програму. Це були вітання від класних керівників, від директора. Також традиційно пісня від вчителів початкової школи. Ми дуже хочемо вам подякувати за всі ці роки. Це дійсно нам запам'яталося. І неможливо описати те, що ви в нас вклали і взагалі в ваше виховання. Насправді, насамперед, хочу від імені всіх, я думаю, 11-класників подякувати вам за це. Батьки подарували у шкільну галерею іменні дерев'яні тарілки від випускників 2020. У цій школі є чудова традиція, у них є галерея таких дерев'яних тарілочок, на яких вказано класний керівник, прізвище, ім'я, рік випуску і вибито всіх учнів класу. Так що вчителі, проходячи коридорами школи, могли подивитися на ці тарілочки і згадати кожного учня. Свято останнього дзвінка в режимі онлайн тривало 30 хвилин. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом останній дзвінок у режимі онлайн провели сьогодні 828 школах області, розповіла начальниця обласного управління освіти Оля Хома. У Тернополі такі заходи провели в усіх 36 школах, розповіла начальниця міського відділу освіти Ольга Похиляк. У 14 людей на Тернопільщині, серед яких троє дітей, лабораторно підтвердили коронавірус за минулу добу. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це на 9 випадків більше, аніж вчора. У Кременецькому районі захворіли 7 людей, по 2 людей у Тернополі та Гусятинському районі і по 1 людині у Бучицькому та Заліщицькому районах. Смертей від COVID-19 за минулу добу не було, каже Володимир Паничев. За його словами, у дужало завчора 60 людей в області.
Завчора обласним лабораторним центром проведено 649 досліджень. Цим і пояснюється деяке збільшення випадків лабораторно підтверджених захворювань. Я нагадаю, що в попередню добу було 320 досліджень і, відповідно, кількість хворих складала 5, як ви пам'ятаєте. Зараз кількість лабораторних досліджень збільшилася і кількість підтверджень так само. Мова про погіршення епідситуації в цілому не йде. І середня кількість підозр за тиждень, що минув, складала 27, 26, 25, 19. Тобто ми коливаємося десь в цих межах. Загалом від початку пандемії працівники обласного лабораторного центру обстежили методом полімеразно-ланцюгової реакції 12 483 осіб, каже Володимир Паничев. Всього, за словами епідеміолога, в області лабораторно підтвердили 1145 випадків COVID-19. Одужали 884 особи, серед них 224 медпрацівники. Померли через ускладнення від коронавірусу 26 людей. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.